Генеральна прокуратура України нарешті відкрила кримінальне провадження проти Медведчука. Фракція «Народний фронт» вітає це рішення Генеральної прокуратури. Медведчук послідовно працює в інтересах Росії. Донедавна він мав у переговорному процесі, а може й досі має, напівофіційний статус, буцімто для звільнення українських заручників. Складно сказати, кого Медведчук більше представляв в цих переговорах – Кремль чи Україну. Точно можна сказати лише одне, що діяльність таких діячів сприяє не звільненню, а захопленню нових українських заручників. Медведчук послідовно виправдовує дії держави-агресора і намагається звинуватити у цій війні Україну. Медведчук закликає до капітуляції. Він пропагує федералізацію, а фактично розчленування України, в якій будуть ворожі анклави, контрольовані з Москви. Медведчук постійно літає до Москви, мабуть, для отримання цінних вказівок від своїх хазяїв. Тепер Кремль фактично офіційно через Медведчука визнав свою причетність до цілої низки так званих телеканалів. Зокрема, йдеться про канал 112 та NewsOne. Досить це терпіти. Завдяки небайдужій громадськості і позиції фракції «Народний фронт» Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження проти кума Путіна Медведчука. Ми ще раз вітаємо це рішення. Сподіваємося, вину Медведчука буде доведено і цей зрадник отримає належне покарання від української держави. Однак ми не повинні на цьому зупинятися. Народний фронт ще раз закликає парламентські фракції подати свої кандидатури до Тимчасової слідчої комісії про втручання Росії у вибори через своїх агентів на кшталт Медведчука. Ми ще раз закликаємо президента як голову РНБО запровадити санкції проти кремлівсько-медведчуківських телеканалів 112 NewsOne. Це не медіа, а засоби пропаганди. Верховна Рада відповідну постанову ухвалила. Рішення за президентом і РНБО. Українці з нетерпінням чекають дієвої протидії ворожій агентурі. Слава Україні!